Триває ефір Українського радіо «Чернігів». Наприкінці вересня набула чинності постанова Верховної Ради України, згідно з якою перейменовано понад 300 населених пунктів. Відбулося це на виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Про деколонізацію на Чернігівщині, її перебіг та особливості будемо говорити з гостем студії, представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Вітаю вас, пане Сергіє. І якщо відштовхуватися від цієї постанови, скільки населених пунктів перейменували саме на Чернігівщині? Ну, спочатку я хочу сказати, що цієї постанови, яку довго очікували, яка довго готувалася, всього перейменовано було 331 населених пункт, з них 4 райони, 10 міст, і це не всі, 56 селищ, 262 села. В Чернігівській області було перейменовано на виконання закону по деколонізації 7 населених пунктів. Це 3 села 1 травня в Ніжинському районі на село Сонячне, в Прилуцькому районі на село Міхновське, в Чернівському районі на село Зелений Гай. Також на Ічнянщині, це Прилуцький район, було село Червоне, перейменовано на історичну назву Чорне, тому що земля чорна, чорнозьом. От. Значить, на Рібкінщині, тобто в Чернігівському районі, село Пушкіне на Лісове, бо це ж лісова місцевість. От, а найвизначніше з точки зору деколонізації і справедливості, це, я думаю, то, що на Рібкінщині Чернігівського району було село, вдумайтеся, Чисті Лужі. Ну, Лужі – це калюжа. Так, це калюжа. І ви бачите, що це якраз російський чиновник чи господар, Бог його знає, от, взяв отак зневажливо назвав. Коли почали з місцевою громадою, з органами місцевого самоврядування розбиратися, то старожили, які були дітьми, від своїх дідів, бабусь, значить, згадали, що виявляється, що цей населений пункт називався Чисті Луки. Ну, для московита, розумієте, Луки – це ж непереносимо. Тому вони перейменували на Лужі. Тобто, це не просто повернення історичної справедливості, а також нашої гідності. А поясніть, будь ласка, от чому ці населені пункти довелося перейменовувати саме рішенням Верховної Ради України? Справа полягає в тому, що якщо ми беремо перейменування всередині населених пунктів, то це рішення... Ну, якщо питаю, бо процедура ж була певна, що починалося з населеного пункту, далі область. Ні. Справа полягає в тому, що якщо перейменовується, наприклад, вулиці, провулки, площі, це компетенція органів місцевого самоврядування. Перейменування саме населених пунктів, районів, областей – це рішення Верховної Ради. Якщо брати навіть областей, то це вже рішення не просто Верховної Ради, а зміни до Конституції. Тобто тут взагалі треба понад 300 голосів. Тому саме це компетенція Верховної Ради України. І самі розумієте, що це не вулиця. Тут потрібно було дуже багато погоджень. От, наприклад, я як представник Інституту національної пам'яті за дорученням і свого інституту, і профільного комітету Верховної Ради зв'язувався з громадою. В громаді обговорювали, на що перейменовувати. Давали пропозицію. Потім з Верховної Ради один раз мені телефонує, каже, що ви там дали за пропозицію? В Прилуцькому районі вже є така назва. Давайте іншу. Значить, бідна громада знов шукає нову назву і так далі. І от таким чином воно працювало. Тобто тут треба було погодити не просто вольове рішення. Хоча от було невдоволення місцевої громади, органів місцевого самоврядування з періоду перейменування на село Міхновське в Прилуцькому районі. Вони дали одну пропозицію, потім бах, виявилося, що Міхновське. От. А якщо брати по всіх інших населених пунктах, це якраз пропозиції громад,
погоджені пропозиції громад, були розглянуті, затверджені на профільному комітеті Верховної Ради, і потім згідно процедури було винесено якраз в цю постанову і проголосовано. А оці останні перейменування, вони остаточні? Що мається на увазі? Ну, на цьому вже процес перейменування завершився? Ні, чи ще буде продовжуватися? Зараз готується кілька міст перейменовувати, тому що там йде битва навіть не скільки за те перейменовувати чи ні. Як правило, вже такі питання згасли, слава Богу. А на що перейменовувати? На що перейменовувати? Отут якраз дискусії триває доволі гарячі, тобто цей процес ще продовжується. А на Чернігівщині також? На Чернігівщині були пропозиції, і вони були затверджені на комітеті Верховної Ради, але, скажімо так, вони не подали в постанову Верховної Ради, тобто це компетенція Верховної Ради. Більше я не можу сказати, робота триває. Тобто на Чернігівщині також ще перейменування може бути? Може бути перейменування, тому що там було два блоки. Оце був перший блок, і ще був один блок, теж 7 населених пунктів. Ага. От. Але як, коли і що, це вже компетенція відповідна комітету Верховної Ради, президії Верховної Ради і парламенту. І парламенту в цілому. Пане Сергію, давайте нагадаємо нашим слухачам, яких сфер життя нашого торкається закон про деколонізацію, адже йдеться не лише про топонімію. Мета закону – це очищення публічного простору від російської колоніальної символіки. І він торкається, в першу чергу, то, що суспільство найбільше знає, найбільше чого обговорення йдуть, це питання про топонімію. Особливо про перейменування вулиць, провулків, площ і так далі. От. Друга сфера – це, скажімо, вона найбільш, до речі, успішна, найбільш успішна, і, власне кажучи, там найменше, скажімо, дискусій і так далі. Навіть до прийняття закону офіційно в 2023 році основна робота, це насправді дивно, але говорить про патріотизм нашого бізнесу, це значить, позбавлення російської імперської символіки знаків для товарів і послуг. Тобто, оце всі ковбаси московські, сири російські, ви ж бачите, вони в 22-му році і в 23-му, знаєте, як зникли. Причому так непомітно, зникли і все. От. І ковбаса московська, а продавщиця ображається. Яка московська? Тепер вона у нас там так, значить, куликівська чи ще якась. Тобто, це приємно. Це перший блок. Другі – назви юридичних осіб. Юридичні особи – це, наприклад, назви установ, підприємств і так далі, на честь тих чи інших людей. От, їх, і, скажімо, назв, які є російською імперською символікою. От. І з очищення взагалі публічного простору від російської імперської символіки, тобто пам'ятники, пам'ятні знаки, якісь меморіальні написи, там, цитати, типу Леніна, там, мало не Путіна, і так далі, і так далі. Пушкіна. А з якими от найхарактернішими такими проблемами щодо символіки, щодо демонтажу пам'ятників, довелося стикнутися у нашій області? Скоріше, це буде, мабуть, в нашій області, так же, як по всій Україні. По всій Україні головна проблема, з якою ми зіткнулися, і яку ми ніяк поки що не можемо розв'язати, от, тобто вона в процесі вирішення, що всі ці пам'ятники, пам'ятні знаки, яких треба демонтувати повністю чи частково, тобто або елементи цих пам'ятників, пам'ятних знаків, або повністю їх демонтувати, вони стоять на обліку, на державному обліку, як пам'ятки. Що це означає? Якщо вони є пам'ятками місцевого чи національного рівня, місцевого рівня – це має бути наказ про зняття або дозвіл на прибирання елементів наказом Міністерства культури. Якщо це пам'ятка, будь-яка пам'ятка національного значення – це персональна постанова Верховної Ради Кабінету Міністрів України. От. І я можу сказати, що
те, що можна було зробити, наприклад, пам'ятки, пам'ятні знаки, якісь там, значить, написи меморіальні, які не стояли на обліку, в основному вони прибрані. Там зараз робота ще робиться, але в принципі, це питання вже вирішене. Чи вирішується. А от ті, які ті пам'ятки і пам'ятні знаки, які на обліку, вже Міністерство культури той блок документів на 107, повторюю, на 107 пам'яток, тобто пам'ятники, пам'ятні знаки і так далі, не дали. По окремих вони дали, наприклад, там пам'ятник Пушкіна на валу. От, його навесні, він був демонтований навесні 2022 року, достатньо оперативно Міністерство культури дало, ну, скажімо, зняло його з обліку. Те ж саме в Сіньківці, оцей ганебний меморіал Дружби народів, три сестри в Сіньківці. Теж знято. Або, наприклад, уже дозвіл на те, щоб напис на пам'ятнику на могилі Михайла Коцюбинського на Болдіній горі, він буде українською мовою, дозвіл уже дано. Вибачте, но по всій області це 107 об'єктів. От. Або, наприклад, Чернігівська міська рада разом з обласними органами, скільки уже років 2-3, якщо не більше, чекає дозволів на перенесення могил на кладовище. Відповідно чинного законодавства і так далі. Тобто, оце основна, сама основна проблема. По всіх інших проблемах, значить, працюємо, вирішуємо, але оце найголовніша, найболючіша проблема. А на рівні громад, от виникали якісь спірні питання, і як ви їх вирішували? Справа полягає в тому, що в першу чергу органи місцевого самоврядування, всім цим, хто причепний, і загалу, треба було просто донести інформацію, пояснити, аргументувати, в чому сутність закону, чому той чи інший пам'ятник, пам'ятний знак треба демонтувати повністю чи частково. І, скажімо так, в більшості випадків це були не якісь ідеологічні проблеми, що не відривайте ми Пушкіна там, чи Суворова, чи когось там від серця, це моє рідне. Ні. Це просто-напросто небажання брати на себе такий шмат роботи. От. І приходиться пояснювати, що це питання національної безпеки, що очищення публічного простору від російської імперської символіки – це складова наших переконань, нашого ставлення і, власне, до України, і до держави-агресора Російської Федерації і попередників. Ну і, до речі, наскільки я розумію, ця ж деколонізація, вона не робиться огульно, бо є і винятки щодо деколонізації. Справа полягає в тому, що ті загальники, які прописані в законі, я маю на увазі, не треба називати російською імперською символікою, значить, пам'ятники, пов'язані з тою чи іншою особистістю. От. Якщо він, в законі дається, значить, зробив внесок розвиток української культури, мається на увазі в самому широкому розумінні. Це наука, культура, освіта і так далі. Захист. Людина жила в імперській Росії, але працювала на Україну. Так, да. Захист прав українського народу в той чи іншій мірі. І, участь у вигнанні нацистських окупантів з України під час Другої світової війни. Але в кожному конкретному випадку, тобто це я сказав про загальники, треба брати відповідний конкретний випадок, дивитися біографію. Ну, наприклад, чи можна залишати назву вулиці Рокоссовського? От. Справа полягає в тому, що він зробив внесок, але ж водночас він керував, і це була персональна відповідальність його командуючого фронту, як і всіх командуючих фронтів, значить, штрафбатами,
От. Оці примусові мобілізації, коли людей зразу вже без підготовки кидали на смерть. Я маю на увазі по Чернігівщині, це на Дніпрі, там чоловіче населення цілих сіл загинуло. От. Або на Гомельському напрямі, там, наприклад, Новоград-Сіверцев, до 2/3. От людину там за 2-3 тижні, значить, тільки мобілізували, кинули, і загинули до 2/3 людей. От. І вони персонально, кожен командуючий фронтом, також як командуючий корпусу, армії, дивізії, командували, керували, і була відповідальність за загороджувальні загони. Коли до повномасштабного вторгнення пояснював, що таке загороджувальні загони, ніхто толком нічого не розумів і не розумів, наскільки це важливо, що людей гнали фактично на бійню. От, але ж так, німець тебе вб'є, не вб'є, а ті, хто стоять ззаду з кулеметами і автоматами, добре озброєні, тебе точно вб'ють, якщо ти не підеш на смерть. Зараз цю роль виконують кадирівці. Зараз цю роль виконує Росгвардія, інші підрозділи. І в цьому плані нічого не змінилося з часів Другої світової війни в Червоній армії, а зараз в армії Російської Федерації. Mm-hmm. Тому в кожному випадку конкретно, треба розбиратися. А якщо, наприклад, брати вже тричі Героя Радянського Союзу, каже Дуба, от. Хоча він був і комуністом, і в СРСР, так далі. От. Це людина воювала. Він не пов'язаний ні з якими злочинами. Це найкращий ас серед союзників, тобто Англія, Франція, значить, Сполучені Штати Америки, тобто союзників в Другій світовій війні. Ну, як ми можемо не прославляти цю людину? Ну, і ви знаєте, мабуть, найголовніше, от коли ми говоримо про деколонізацію, дерусифікацію, то це вимушена необхідність, бо саме зараз, в ці дні, коли Росія розпочала проти нашої держави свою агресію, то головна її мета – знищити нас саме як державу, знищити наших людей саме як націю. Тобто, це, можна сказати, і захист нас і нашої самоідентифікації, так? Я з вами повністю згоден, тільки хочу зробити одне зауваження. Справа полягає в тому, що про деколонізацію і складову декомунізацію українські патріоти в політичній еліті, в експертному середовищі, історики і так далі, письменники, волали ті на початку 1990-х років, коли ми відновили незалежність України. Тоді ані суспільство, ані абсолютно більшість політичної еліти не чула і не розуміла. Росія – друг, партнер, з ними можна домовитися, ужитися і так далі. Зараз відкрилася та правда, про яку всі, хто хотів знати, знали. І фактично ми зараз наздоганяємо. І питання деколонізації – це не просто питання чисто матеріальне, я маю на увазі, перейменування вулиць там, чи населених пунктів, демонтаж пам'ятників і так далі, і так далі. Деколонізація – це в першу чергу, щоб ти став господарем своєї долі, своєї країни і не поклонявся, не був отруєний чи позбавився отрути оцій російській імперській політики, тому що вони сторіччями нас намагалися зробити, що ми нижче, що вони вищі, а ми нижче, що ми другорядні, що ми дурачки і так далі. Як вони там називали нас? Хахлами? От. Малоросами? І так далі, і так далі. Тобто це питання ідеологічне, духовне, що нам необхідно, щоб була адекватна самооцінка, щоб ми поважали самих себе і свою країну. Оце, мабуть, найголовніше стратегічне завдання деколонізації. Ну і на сам кінець, пане Сергію, дайте відповідь на таке запитання. Коли процес деколонізації в Україні буде вважатися завершеним? Ну, я вважаюся в Чернігівській області оптимістом. Але змушений сказати, що деколонізація буде завершена як невід'ємна складова і як умова перемоги над російським агресором.
Тобто це процес, і роботи попереду ще дуже і дуже багато. Скажімо так, це робота над собою, кожному з нас. На цьому все. Мені залишається нагадати, що сьогодні ми говорили про деколонізацію на Чернігівщині. Моїм співрозмовником був представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Будко. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам – за увагу.